Сьогодні ми перебуваємо на виставці IDERF-2023, яка відбувається в Стамбулі. Це військово-промислова виставка міжнародного характеру, одна з найбільших в світі. Українські компанії, особливо приватний сектор, сьогодні дуже сильно присутні на турецькому на цій виставці. Представляє великий спектр продукції українського оборонно-промислового комплексу, від бронетехніки, радіолокаційних станцій до Нептуна і Богдани. Для нас дуже важливо елемент презентації України в час війни, адже наша військова техніка підтверджує свою високу здатність бойових умовах. Це дуже серйозний елемент промоції України за кордоном, зважаючи на трагедію війни. Ринок зброї завжди буде залишатися одним моментом для високотехнічних фронтів країн, а Україна такою є. В даному випадку участь української компанії дуже серйозно підтверджує важливість України на ринку зброї і важливість не втрачати цей ринок, зважаючи на те, що зброя нам потрібна самим. Дуже великий інтерес викликають українські вироби і в турецьких компаніях, і ті перспективи співпраці, які виходили з цих виставці, перспективи постачання, перспективи спільного виробництва, перспективи створення нових видів зброї. Це зараз на порядку денному роботи наших представників. Це на будь-яких консультується також і держава, і приватний сектор. І це ця синергія, переконаний, дасть найбільший час свої результати, які б зробили до нашої швидшої перемоги.